небо їх пісня лети, це в неспаси вітає того, що я лежи. Серцем дивлюсь і чую співи, що в небі звучать, і з пастухами прямую дивне дитя привітати. Я включ йому щиро чашу спасіння прийму, серце своє, а не виру, дав подарунок йому. Тільки хай він серця ньому здає, буде легше мені, тільки йому більш любого хочеться жити в сіні. Амінь. Амінь.